Ось у такому стані нині знаходиться ця будівля. Колись раніше тут була офтальмологічна лікарня. Наразі це руїна, де збираються наркомани, а декотрі навіть облаштували це місце як сміттєзвалище. Надія Андріївна живе поруч. Жінка розповідає, що раніше тут була повноцінна лікарня, а зараз схованка безхатченків та бродячих тварин. Я із 57-го року. Ну, здесь была больница, тут делали лишь операции глазные, все делали. И я делала тут операцию. А сейчас, не знаю, такое сделали, что вообще нельзя. А вечером нельзя выдержать. Вонище, такая вонище. Ветер как подує, нельзя сидеть во дворе. Мешканці скаржаться, що ніхто із місцевої влади не звертає уваги на те, в якому жахливому стані нині знаходиться ця будівля та прилегла до неї територія. Люди бояться ввечері виходити на вулицю, не кажучи про те, аби дозволити дітям прогулятися біля дому. Сусіди декілька разів писали скарги, але відповіді й досі немає. Все одно треба ж якесь увагу ділити, тому що ходять через забор, там такої вже наділи. За словами місцевих жителів, ця будівля вже багато років знаходиться у приватній власності. І за цей час господар будинку не намагався зробити хоча б щось для покращення ситуації. Вже багато років ця споруда дивиться на світ через розбиті вікна. От мебільний магазин, можете зайти в мебільний магазин, вони вам скажуть. Вони знімають у цього чоловіка, він поставив мебільний магазин, зробив, а на це, видать, грошей не вистачає. Уже, ну, років 10, як продали, так воно і стоїть там. Там уже мусора більше, ніж где, як на мусорном, як на свалці. Надія Андріївна не стримує емоцій, коли мова йде про колишню офтальмологічну лікарню. Каже, що боляче дивитися на те, як байдужість привела її до такого стану. Ходять і там поламали все, всі ротки, і повитаскували, і батареї, і труби, все повитаскували. А що ж, повно бомжов, і там сплять. В этих палатах сплять. Все время там находятся. А один раз милиция приходила, выгоняла их отсюда. И человек 10 повыгоняла и с дубинками. Это ужас. Да, нехай уже обращают внимание. Центр города. Центр города, да. Центр города. Смотрите, как красиво все построили рядом. Все. А тут прямо не знаю. Ось так, в самому центрі Акермана, наче біля сміттєзвалища, від якого тхне неприємним запахом, з надією на те, що колись все зміниться, живуть і страждають люди, котрі сподіваються, що нарешті їх турботи хоча б хтось почує. Тут живеш чи що? Ти живеш? Тетяна Карпенко, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.